Збільшити кількість центрів масової вакцинації планують на Кіровоградщині. Їх відкриють в кожному районному центрі, аби покращити епідситуацію. Таке доручення дала голова облдержадміністрації Марія Чорна. Нагадаю, поки єдиний центр масової вакцинації діє лише у Кропивницькому в санаторії «Юність» на базі педуніверситету. Наразі там щепилися вже майже 1500 осіб. Прохання, особливо до міст обласного значення. Кропивницький, Олександрія, Знам'янка, Світловодськ. Будь ласка, до завтра ми ще раз вже, ми зверталися з відповідним дорученням до вас, але не отримані зворотної відповіді. Прошу до завтра надати адреси, де можуть бути розташовані пункти масової вакцинації населення у вихідні дні. До речі, в нашій області був досвід, коли ці пункти вакцинації працювали в четвер і п'ятницю. Ми готові продовжувати таку тенденцію для тих, хто може знайти в позаробочий час можливість вакцинуватися. І, відповідно, відкрити такі центри вакцинації. Самовільно зафарбували подвійну суцільну смугу у Кропивницькому. Дорожню розмітку зіпсували на проспекті Винниченка навпроти в'їзду у двір 14-ти поверхівки. Відтак, аби повернути ліворуч, порушникам не треба робити розворот на найближчому перехресті. Втім, це може призвести до аварійної ситуації на дорозі. За цим фактом інспектори відділу безпеки дорожнього руху нашого управління видали вимогу припис на її відновлення управління житлово-комунального господарства Кропивницької міської ради. Близько 14 тисяч нарковмісних рослин виявили у жителя Кіровоградщини. Мак вирощував поміж рядків кукурудзи, а кущі конопель ховав за високим парканом. Окрім плантацій, чоловік зберігав ще понад 1 кілограм висушеного канабісу. Нарковмісні рослини вилучили та спалили правоохоронці. Порушнику ж загрожує до 7 років за ґратами. Працівниками поліції було проведено обшук на території одного з приватних домоволодінь. В результаті виявлено більше 13 тисяч нарковмісних рослин. Зразки наркотичних рослин були відібрані для проведення експертиз, все інше знищено шляхом спалювання. Поліцейські продовжують розслідування в рамках кримінальних проваджень, розпочаток за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України та частиною 2 309 Кримінального кодексу. Акторські курси в лондонській школі пройшли вихованці дитячої кінотелестудії «Кураж». Їх організували в рамках кінофестивалю «Next». Навчання проходило онлайн, дітей поділили на молодшу та старшу групу. На курсах слухали лекції з акторської майстерності, техніки екранного мовлення і роботи в кадрі. Також тренували англійську мову та виконували домашні завдання. Тривали вони 6 тижнів, по закінченню діти отримали сертифікати. Мені найбільше сподобалася тема «Ракурс». Там були цікаві завдання, мені допомагали батьки, ми виїжджали там на природу і робили декількома кадрами, робили це завдання. Складне було придумати в завданні, придумати ідею, що саме знімати. Чесно, перше заняття було дуже складне, тому що це її рідна мова, вона говорить, але якщо їх хтось за щось заціпе, це взагалі це як скоромовка, тому було дуже тяжко. Потім там я вже знайшов якісь інші варіанти, це і Google, переводчики, і вже сам щось там додумував собі, тому було трошки потім легше. Це було тільки в захваті, тільки, скажімо так, робилося з душею. Завдання були дуже цікаві, і одне з них, навіть всі студії думали, а як його зробити, а як цікаво, тому навіть вся студія вчилася, старша група. Це така творча активність дітей, яка должна была помочь им понять мир кино, узнать что-то новое и мотивировать их для дальнейшего движения в этом направлении. Потому что такие проекты, конечно, очень полезны. И в дальнейшем мы будем продолжать работу с этой школой английской. Понад сотню учасників з усієї Кіровоградщини об'єднали змагання з пейнтболу. Відкритий обласний кубок пройшов в Олександрії, а присвятили його Дню Конституції України. Участь у турнірі взяли близько 30 команд з Олександрії, Кропивницького, Помічної, Компаніївки, Знам'янки та Долинської. З них переважна більшість – це учасники війни на Сході. Змагалися на імітованому полігоні з фарбою замість боєприпасів. Майже півдня тривали запеклі бої. У підсумку перемогли представники тренінгового центру з Кропивницького. Друге місце у ветеранів АТО Олександрії. Третє – у команди під назвою «Привид». Усі учасники отримали дипломи та медалі. А переможцям дістався кубок пейнтболу та приз у 10 тисяч гривень від головного спонсора агрохолдингу «Агровіста». До підготовки змагань долучились кілька спортивних та громадських організацій.
хочу подякувати всім: «Нові хвилі», «Азов», «Медкорпусу», спілки ветеранів ВТО, Олександру Михайлику персонально, що вони тут три дні сиділи по 250 кілограм, пауерліфтинг такий зробили, змайстрували цей майданчик. Я сподіваюся, що цей захід стане традиційним і щорічним. Головний приз – 10 тисяч гривень лише для того, щоб був інтерес, був драйв, але сподіваюся, що головний драйв – це бажання перемогти. Завтра, 30 червня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють спекотну погоду. Однак місцями будуть і грози. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура вночі коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, а вдень буде максимум 32 градуси. По Кропивницькому температура повітря прогріється до 20 градусів з позначкою «плюс».